17 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю! Ще трьох кандидатів у народні депутати за одномандатними виборчими округами від Хмельниччини офіційно зареєстровано у Центральній виборчій комісії. Така інформація оприлюднена на офіційному сайті ЦВК. За 189-м округом із межами у Білогірському, Ізяславському, Красилівському, Теофіпольському районах та місто Нетішин, як самовисуванець до Верховної Ради балотується Вадим Лозовий. Він – колишній голова Хмельницької облдержадміністрації. Ще один кандидат у народні депутати – Олександр Герега. До Верховної Ради йде як самовисуванець. Чинний народний депутат, співвласник мережі гіпермаркетів «Епіцентр», балотується від 192-го округу – межі Городоцький, Дунаєвецький, Чемеровецький та Ярмолинецький райони. Третій зареєстрований кандидат – Володимир Мельниченко, чинний народний депутат. На вибори йде за 193-м округом як самовисуванець. Його межі – Кам'янець-Подільський та Новоушицькі райони та місто Кам'янець-Подільський. Станом на 14 червня у Центральній виборчій комісії зареєструвались 6 кандидатів від Хмельниччини. Раніше це зробили Сергій Мельник, Антоніна Бойко та Олег Дубовик. Судове засідання із розгляду справи екс-директора Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва перенесли на 5 серпня. Сьогодні стало відомо, що у підозрюваного екс-посадовця новий адвокат. Він клопотав про перенесення засідання, аби ознайомитись із усіма матеріалами справи. Суд клопотання задовольнив. Рішення ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Володимир Навроцький. Вкласти судовий розгляд на іншу дату. Наступна дата – це 5 серпня, 11 година. На даний час засідання оголошується відкладним. Романа Миколаєва підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія, нагадаю, сталася у ніч з 29 на 30 травня минулого року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинуло двоє людей, четверо травмувалися. Експертиза показала, що за кермом Роман Миколаєв був у нетверезому стані. Підозрюваному екс-посадовцю висунули звинувачення за частиною 3-ї статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. До 15 звернень громадян з укусами різного виду комах фіксують лікарі Хмельницької міської лікарні. Про це розповів заступник головного лікаря закладу Михайло Соболь. І пов'язує це з настанням тепла і підвищенням вологості. Люди звертаються з укусами комах, люди звертаються з укусами пчіл. І оси. Якщо оси і пчоли кусають, є можливість розвитку анафілактичних реакцій, анафілактичного шоку, тому ми таких хворих, як правило, госпіталізуємо в відділенні реанімації. Що стосується комах, таких хворих звертається або на відділення невідкладної медичної допомоги, або в травматологічний центр з місцевими ушкодженнями. Пізніше в них йдуть набраки. І допомога заключається в тому, що, як правило, десенсибілізуючі препарати, і через деякий час набрику проходить. Такі хворі, як правило, не потребують госпіталізації. Чоловік травмувався у дорожньо-транспортній пригоді у Хмельницькому. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, аварія сталася учора близько 8-ї вечора на вулиці Західноокружна. Водій автівки в'їхав у електроопору. Чоловік травмувався. Його ушпиталили до Хмельницької обласної клінічної лікарні. Справою займається слідчий. Рух транспорту у Хмельницькому обмежать на 4 дні. 14 червня з 20 години до 15 червня 14 години перекриють рух на перехресті вулиці Степана Бандери і проспект Миру. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, на перехресті вулиць Бандери та проспект Миру рух обмежать також 22 червня з 20 години до 23 червня 14 години у зв'язку з ремонтними роботами дорожнього покриття.
Команда Хмельницької області зайняла друге командне місце у відкритому всеукраїнському турнірі з олімпійського тхеквондо «Південна Пальміра», які відбулися у Одесі. У змаганнях взяли участь 540 спортсменів. Це 40 команд зі всіх регіонів України, а також з Румунії, Латвії, Литви, Молдови та Грузії. Розповідає президент Кам'янець-Подільської міської федерації тхеквондо і хапкідо Сергій Чайка. В Одесі відбувся всеукраїнський відкритий турнір по хеквондо ВТФ «Південна Пальміра». В змаганнях прийняли участь 540 спортсменів зі всіх регіонів України і, крім того, з Румунії, Молдови, Латвії, Литви і Грузії. Змагання ці рейтингові по... В цьому рейтингу вистраюються зміни до складу, до рейтингу збірної національної України серед кадетів і юніорів. Спортсмени Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді сіли на цьому змаганні друге командне місце. Ми вибороли 7 золотих медалей, багато срібла та бронзи. Змагання пройшли на високому рівні, змагання проходили на електронній системі ГЕН-2, це електронна система суддійства. За словами Сергія Чайки, зараз спортсмени готуватимуться до чемпіонату світу, який відбудеться у Узбекистані в місті Ташкент. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!